Жителька села Кип'ячка Тетяна Федчишин каже, працює держслужбовицею в Тернополі. Для того, щоб сьогодні потрапити на роботу, домовилася із сусідом, щоб той її відвіз. Каже, автобус з села не їздить другий день поспіль. Вчора я прочитала, що районна рада вирішила, що будуть спецрейси, але ще поліція то не затвердила. То чекаємо. О 7:30 Тетяну та її односельчанку забирає сусід Богдан. Чоловік свого прізвища не назвав. Каже, відколи Тернопільський район в червоній зоні, щодня підвозить до 4 сусідів на роботу і з роботи. Та за 2 дні дзвонять, там хочуть на роботу. А як же, там всі по роботах. Наталія Онищук – підприємиця. На роботу з Великих Гаїв до Тернополя йде пішки. По-перше, машини не хочуть зупинятися, бо бояться в зв'язку з карантином. А по-друге, я не люблю зупиняти машин. До Тернополя, напевно, що десь кілометрів, ну приблизно, скажімо, 4 пішоком. Це година часу. Голова Великогаївської громади Олег Кохман розповів, автобуси не їздять усіх 15 сіл громади. Проблема почалася з вчорашнього дня, якраз самого ранку, тому що десь попереднім тижнем було рішення постановою уряду прийнято, що Тернопільський район віднесений до червоної зони, а Лукоївська громада входить в Тернопільський район. І в п'ятницю відбулося засідання техногенної комісії району при зупиненні перевезення пасажирів. Напрацьовуються варіанти, де на рахунок того, що були спецрейси. Хотілося, щоб довозилися всі, але це будуть визначені категорії – медики, люди, які надають послуги десь в місті Тернополі, в тому числі нашій громаді. Водії та перевізники Тернопільського та 4 сусідніх районів не виїжджають на рейси, бо не хочуть, щоб на них склали адмінпротокол за порушення карантину, каже начальник приміської автостанції Тернополя Олег Швайкевич. Я рахую, що це неправильно. Людям треба їхати. Дотримання карантинних вимог можна і виконувати і в автобусі. А так огульно закривати перевезення, не давати людям можливості працювати. Звичайно, люди жаліються тут постійно. Скарги, чому автобуси не їздять. Відмовляються виконувати рейси і водії автобусів, які обслуговує Тернопільська автостанція номер 1, каже начальниця відділу пасажирських перевезень Анна Юрковська. Перевізники відмовляються їхати в основному на приміських маршрутах, тому що всі отримали вказівку від районних адміністрацій. Це Бережани отримали, Тернопіль отримав, Бучач, Чортків. А ці в основному їдуть, але більшість перевізників, як кажу, дзвонять і кажуть, що отримали вказівку і бояться того, що поліція накладає на них штраф. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина.